На Закарпатті чи не щодня фіксують факти спалювання сухостою. Людський фактор, тобто банальна недбалість у поводженні з вогнем на відкритих територіях, порушення правил пожежної безпеки господарями під час прибирання дачних масивів, городів та територій власних обійсть. Необережне поводження з вогнем під час весняного прибирання, а не рідкість і свідомі дії краян, які навмисно підпалюють сміття і минулорічну траву, переважно закінчуються пожежами. Пожежі сухої трави та сміття на території Закарпаття цьогоріч не були загрозливих масштабів. З початку року в області сталося 827 пожеж, з яких 465 – це загорання екосистеми краю. Загальна площа знищених вогнем територій перевищує 550 гектарів. Зареєстровано 22 пожежі в лісових масивах та на території заповідного фонду. В середньому щодоби закарпатські вогнеборці близько 30 разів виїжджають на ліквідацію пожеж в екосистемах. Варто нагадати, через поліїв сухостою загорілася одна із родзинок краю – долина нарцисів. Кабінет міністрів пропонує посилити відповідальність за спалювання сухої трави. Зокрема, на засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів, що до Верховної Ради передали законопроєкт, яким передбачається підвищення штрафних санкцій, адміністративна відповідальність, а у певних випадках вводиться кримінальна відповідальність. Також прем'єр-міністр України раніше писав про підвищення штрафів. Збільшення планують більше, ніж у 70 разів – з 85 гривень до 6 тисяч. Ми обговорювали, що є законопроект депутатський, і ми маємо підтримку в залі. І якщо буде потреба, в депутатському законопроекті, наскільки я розумію, навіть передбачається криміналізація деяких вимог, бо ми тільки адмінштрафи підтримуємо. Я думаю, що ми можемо з депутатським корпусом допрацювати і в окремих випадках, в тому числі, і, напевно, підвищити до кримінальної відповідальності. Дякую. Ми підтримуємо ініціативу депутатів щодо криміналізації цієї статті. Я також це підтримую, тому давайте це в протокол внесемо і при засланні в супроводі пропишемо вашу пропозицію. Закарпатські рятувальники закликають краян відмовитися від практики спалювання опалого листя, сухої трави та чагарників. Перед тим, як починати прибирання території приватного обійстя чи підприємства, варто ще раз подумати про можливі негативні наслідки. І якщо виникають найменші сумніви щодо безпеки, то краще багаття не розкладати. Тоді ні здоров'я, ні кишеня, ні ваша свобода не постраждають.